знищено зенітно-ракетний комплекс «Бук-М2». Це дуже жирна ціль. Це воїни Рубака 77-ї окремої аеромобільної бригади похизувалися, що вони спершу влучили ЗРК, а потім вже добили дуже таким хорошим FPV-дроном. На ваших кадрах, на ваших екранах ви бачите це влучання. Окрім цього, власне, FPV-шка добиває цю російську техніку. Окрім цього, на білоруському напрямку наші сили оборони також вразили комплекс С-400. Нагадаю вам, дуже хизувалися росіяни С-400, розповідали, що це є вже ледь не аналог Петріота, ледь не аналог ППО, який нам передають наші партнери. Румунія останнє, хто передала, нагадаю вам. Власне, що відбулося? Українські дрони вразив радіолокаційну систему до С-400. Радіолокаційна система, яка нумерується як 96L6, про це повідомили оператори, які, власне, виконували це завдання. Оператори БПЛА підрозділу Flight Club 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. От ви бачите, як палає і вона підбита. Загалом техніка на полі бойового зіткнення росіян, вона палає знатно і регулярно. Вони використовують регулярно також і ці от шторми, свої штурми, верніше, позиції наших, використовуючи регулярно, особливо на Курахівському напрямку, ну і це було також на Куп'янському напрямку, колонами техніку запускають наші оборонці, дуже часто використовуючи в переважній більшості FPV-дрони, зупиняють ці колони. Ну і нагадаю вам про те, що говорив в попередній годині Єнс Столтенберг, колишній генсек НАТО. Єнс Столтенберг вважає реальний сценарій, за якого Україна стає членом Альянсу, але не всі її території деокуповані. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Financial Times. Екс-генсек НАТО вважає, що існують способи вирішити проблему застосування статті 5 Північно-Атлантичного договору про колективну безпеку у випадку України, якщо вона стане членом Альянсу з окупованими територіями. Цитуємо Столтенберга. Завжди дуже небезпечно порівнювати, тому що жодні паралелі не є на 100% правильними. Але Сполучені Штати мають гарантії безпеки для Японії. Але вони не поширюються на Курильські острови, які Японія вважає японською територією, контрольованою Росією. Навів він приклад. Іншим прикладом, який навів Столтенберг, була Західна Німеччина, яка розглядала Східну Німеччину як частину Великої Німеччини. У них не було посольства у Східному Берліні. Але НАТО, звичайно, захищало лише Західну Німеччину. Коли є воля, є способи знайти рішення. Але потрібна межа, яка визначає, де застосовується стаття 5, і Україна повинна контролювати всю територію до цього кордону, додав колишній генсек. Також Єнс Столтенберг визнав, що до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в НАТО дуже боялись наслідків допомоги Україні зброєю. Про це він сказав в тому ж таки інтерв'ю виданню Financial Times. Як стверджує Столтенберг, він шкодує, що Альянс не надав Україні набагато більшу військову підтримку набагато раніше. Я думаю, ми всі повинні визнати, що ми повинні були надати їм більше зброї до вторгнення. Ми були повинні надати їм більш сучасного її зброї швидше після вторгнення. Я беру на себе свою частину відповідальності. Колишній генсек Альянсу вказав, що перед лютим 22-го року в НАТО тривала велика дискусія про те, чи потрібно надавати Києву зброю. Він стверджує, що більшість союзників були проти цього, бо дуже боялися наслідків. Я пишаюся тим, що ми зробили, але було б великою перевагою, якби це почалося раніше. Це, можливо, навіть могло б запобігти вторгненню або, принаймні, значно ускладнити для Росії те, що вона зробила, вважає він.